У стародавньому італійському містечку Івреа розпочався щорічний цитрусовий карнавал. Протягом 3 днів місцеві жителі і туристи марнують річні запаси апельсинів, використовують плоди як зброю. Навіщо? Аліса Орлова розкаже. Італія, місто Івреа, провінція Турин. Тисячі людей на площі в середньовічних костюмах, учасники масової бійки. Щоправда, зброя в їхніх руках дещо незвичайна – апельсини. Так у місті святкують іврейський карнавал, або ж, інакше кажучи, апельсинову битву. І це не просто забавка, а історична реконструкція народного бунту. Це не просто сутичка, це одна з культурних традицій країни. Це історія, а не просто люди, які розважаються, жбурляючи апельсини. Утім, звичайно, це весело. У повітрі яскраві барви та аромат цитрусових. Атмосфера історичного карнавалу воскрешає в пам'яті вигнання ненависного тирана. Наприкінці 17 століття місцевий феодал морив містян голодом. Одного дня донька тамтешнього мірошника закликала народ до повстання. У битві за свободу селяни пускали в хід усе, що було під рукою, навіть харчі, зокрема й апельсини. Це не просто забава, це символ повстання проти тиранії та відтворення історії. А знати історію своєї батьківщини вкрай важливо. За правилами, всі учасники реконструкції діляться на дві команди. Піші повстанці, озброєні помаранчами, захищають свою територію від метальників на візках. Водночас містом проходить кортеж доньки мірошника, яка роздає народу солодощі та подарунки. У урочистій ході міськими вулицями беруть участь також фольклорні групи та музичні ансамблі. Карнавал – це для мене все. Це моя пристрасть. Я чекаю його цілий рік і не маю нічого кращого, ніж вистояти на цій битві до кінця. Фруктова війна триває 3 дні. За цей час італійці використовують чи не річний запас апельсинів у провінції. Щоб узяти участь в історичній реконструкції, треба записатися в одну з команд, адже глядачам кидатися помаранчами не можна. Іноземцеві забава може обійтися в кругленьку суму. За участь треба буде викласти близько 100 євро. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер.